багато. Отже, хто пам'ятає Оксанку ось такою маленькою? Отже, дата весілля 26 квітня. Сума знаків дорівнює 21. А 21 – це ідеально магічне число з точки зору математики. На реченні у нас сьогодні хто? Оксана і Павло. Давайте дивитися. 21 символ. Рухаємось далі. Ви, звичайно, можете сказати, ну, ведучий там щось підробив собі, підшаманив. Якщо взяти от нареченого, то наречений у нас Закалик Петро Юрійович. Ну, ви скажете, ну, от і троє, і кінець, свято закінчилось, набагато більше символів. Але я і тут підготувався. Адже саме з сьогоднішнього дня Оксана буде називати як Павла? Правильно, законний чоловік Павло. 21? 21. Ну, звичайно, от, бачите, вже якась, хитрий ведучий, поставив знак оклику, і одразу запитання, а що буде, якщо забрати знак оклику? Увага! Якщо забрати знак оклику, теж 21. Отже, пані та панове, це гра «Веселий мільйон», можна поаплодувати. У нас перше запитання, питання на одну умовну тисячу, чому умовно, бо грошей у мене нема. Отже, де навчалася Оксана? Варіанти відповідей. ЛНУ імені Івана Франка, ЛНМУ імені Данила Галицького, Закарпатський коледж імені Нестора Шуфрича, Дніпропетровський філологічний інститут ШТО імені Олега Царьова. Які традиційні пісеньки для поцілунків найчастіше співають на весіллі? Нагадую, що це за статистикою по опитуванню українців. Отже, про противогаз, про горнєта, про многоеліта, про червону руту, про їсти-пити, про бурачанку, про юшку, про кості. Караоке на весіллі. Хто хоче, щоб в Оксани та Павла першою дитиною була дівчинка, приготували кутюри? Усі готові, ручки до гори! Раз, два, три, поїхали! Ольга має Богана, Карл має Клару, Арка має Степана, а Павло Оксану. Ляхом в воду хребець, зона п'ять, як випад.